І від сьогодні офіційно почервоніла Буковина. Обурені карантинними обмеженнями підприємці вийшли на протести. В Івано-Франківську люди перекрили дорогу, намагалися штурмом взяти адміністрацію. А все, кажуть, через вибірковість карантину. На Прикарпатті, мовляв, досі наповно працюють гірськолижні курорти. Тож, чому одним карантин, а іншим тусовка? Розбиралися мої колеги. Підприємці Прикарпаття протестують проти карантинних обмежень. Ще у вихідні на акції виходили жителі Коломії. А сьогодні люди перекрили дорогу біля обласної адміністрації вже в Івано-Франківську. Людмила – власниця невеличкої крамниці одягу. Каже, за останнє купила товар на весняний сезон. Та продати тепер навряд чи зможе, а податки сплачувати треба. Ми в грудні заплатили податки, нас закрили. Нам ніхто, на карантин вихідного дня, 8 днів робочих ми втратили, так? Нам ніхто не мінусував податки. В січні нас знову закрили, 6 числа по 25. Нам знову ніхто не мінусував податки. Тепер ми за березень знову заплатили податки. Ми підприємці другої групи. Нам знову ніхто не мінусує ці податки. Ми далі маємо платити. Чим ми маємо платити? Від 26 лютого Івано-Франківщина в червоній зоні. Усі непродовольчі крамниці та ринки в регіоні мають бути зачинені. І ключове слово тут «мають». Підприємці обурені, адже їхні магазини закриті, тоді як на гірськолижних курортах натовп туристів. Чому працює той все-таки Буковель? Чому великі маркети працюють? А ми чому закриті? Де нема людей. Бо нас найпростіше закрити, бо у нас є ключ, двері, і найпростіше, бо ми маленькі ФОПи, ми маленькі підприємці, торгові центри, яких можна легко закрити. Це несправедливо. Акція тривала понад годину, однак до мітингарів ніхто з представників ОДА не вийшов, тому люди вирішили взяти будівлю штурмом. Врешті достукалися до заступника міського голови. А що мають робити наші продавці? Що мають робити? Що мають місцеві органи? На молоко грошей немає. Один місяць закрили, податок зібрали. Другий місяць закрили, податок зібрали. Третій місяць закрили, податок зібрали. А ми вдома сидіти маємо чи як? Ми теж хочемо вийти на роботу. У нас одна-дві людини в магазин зайде. Це прийнято постановою уряду комісії надзвичайних ситуацій. І прийнято... Ну так, люди добрі, ми з комісією ТБНС області, міська комісія, ну ви звертаєтесь до нас, як до місцевого органу влади. Я вам кажу, що ми такого рішення не приймали. І сесії ми можемо звернутися до уряду про відміну тої червоної зони. Тільки це ми можемо зробити. Вочевидь, невдоволені такою відповіддю, люди обіцяють нову акцію вже в середу. Неспокійно було й у Чернівцях. Місцевий бізнес також вимагає від влади втрутитися в ситуацію. Ми вимагаємо соціальної підтримки. Якщо нас на карантин відправляють, згідно закону, нехай нам дають соціальну допомогу. Чому в аеропорт можна з терморегулятором заходити, в літак можна, де 200 чоловік, а ми не можемо працювати на свіжому повітрі чи у маленькому приміщенні, де 2 чоловіки? Люди наполягають. Місцеві чиновники мають звернутися до уряду, аби підприємцям виплатили компенсації. Інакше протести продовжать. Марічка Мельник, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтер».